9 в Україні. Далі оглянемо усі найголовніші новини понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український військовий загинув минулої доби на сході України. Ще двох поранено. Уже відоме ім'я полеглого бійця. Це головний сержант 24-ї бригади імені короля Данила Віталій Павлисько. Поблизу Новозванівки, де він виконував бойове завдання, ворог ударив зі 120-х мінометів. Військовослужбовець отримав осколкове поранення, несумісне із життям. Віталієві Павлисько було 48 років. У бригаді висловлюють співчуття рідним і близьким полеглого українського оборонця. Загалом минулої доби ворог 14 разів порушив режим тиші. Із них 4 рази противник застосував зброю забороненого калібру. Стріляли з гранатометів різних систем неподалік Павлополя, Луганського та Пісків. Позиції наших захисників біля Новозванівки та Причепилівки потрапили під обстріл мінометів 120-го калібру. Крім цього, поблизу Гнутового та Водяного ворог задіяв безпілотник та здійснив постріли ВОГ-17. Ще один безпілотник був зафіксований на Луганщині на лінії зіткнення вогню. Наш кореспондент Руслан Сміщук побував поблизу лінії розмежування. Яка ситуація там нині? Дивіться у наступному матеріалі. Приход зараз буде. Десь ближче, да? Передові армійські позиції неподалік Катеринівки, що на Луганщині. Навпроти окупований Первомайськ. Звідти і стріляють. А ще поряд пункт пропуску на непідконтрольну територію «Золоте». Ось так виглядає черговий мінометний обстріл, так би мовити, із середини. Іщу. Такі обстріли тут майже через день. Його фільмували самі вояки. Зараз останнє час на часті ми почали. І до цього були обстріли, і там вон були міни, і вон провод нам перебили, ну, світ, то ми робили самі. Ну, вони зараз постійно почали активізуватися, і помки закидують, і стрілкотня, і другу позицію там ми поджигали її. Часто, майже щоразу таким обстрілам передує поява ворожих дронів-розвідників та коригувальників. Злетів безпілотник, ми почали спросили, чи безпілотник, нам сказали, що вражеський безпілотник. Ми почали збивати, питатися його, почали нас обстрілювати зі 120-ми мінами. А це вже територія розведення біля пункту пропуску «Золоте». Уперше за багато місяців навіть цей порівняно стабільний напрямок став мішенню. Було зафіксовано 19 прильотів мін калібру 82 мм, в тому числі було пошкоджено фортифікаційні споруди прикриття КПВВ «Золоте». 3 міни було зафіксовано влучання на території КПВВ. А це Лопаскине – невелике селище під непідконтрольним Слов'яно-Сербськом, що на березі Сіверського Дінця, вздовж якого проходить лінія фронту. Останні 3 роки тут було тихо. Так, з безпілотника нас фотографували та розвідували інформацію, де знаходиться техніка, де знаходиться особовий склад, де КСП. І також були спроби збросити саморобні вибухові речовини. Тож тепер тут підсилили позиції та укріплення. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смичук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Сьогодні у Нідерландах відбудеться чергове судове засідання у справі про збиття літака рейсу MH17. Слово матимуть родичі загиблих. Раніше планували, що 15-16 листопада із обвинувальним висновком виступить прокуратура. Проте цю дату змістили, бо суд таки хоче опитати свідка Сергія Мучкаєва, який влітку 14-го року командував 53-ю зенітною ракетною бригадою, що базується в Курську. Крайньою датою для цього суд встановив 10 лютого 2022 року. Нагадаю, малайзійський Боїнг рейсу MH17 був збитий у небі над окупованою Донецькою областю. Загинули усі 298 людей на борту. Міжнародна слідча група встановила, що літак збила установка «Бук», яка належить 53-й бригаді з міста Курська у Російській Федерації. 13 068 нових випадків коронавірусу діагностували в Україні минулої доби. Такі дані МОЗу. 473 людини померли, одужали понад 8 000. За останню добу найбільше нових випадків в Одеській, Харківській та Дніпропетровській областях. Минулої доби вакцинувалися більше як 85 000 українців.
Волинська область сьогодні опівночі опинилася у червоній зоні карантину. Відповідне рішення ухвалила Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У регіоні перевищені ознаки епідемічної небезпеки за двома показниками: кількістю госпіталізованих пацієнтів з COVID-19 і підозрою на неї, а також завантаженості ліжок, забезпечених подачею медичного кисню. Тож відтепер на Волині діють найсуворіші правила карантину, зокрема й обов'язкові COVID-сертифікати або негативний тест на коронавірус для проїзду у міському та внутрішньообласному транспорті. Водночас це правило не діє в Луцьку, бо місто відмовилося його запроваджувати. Волинська область стала 16-м червоним регіоном в Україні. Відсьогодні вийти на роботу без щеплень не зможуть працівники всіх навчальних закладів, центральних органів виконавчої влади та місцевих державних адміністрацій. Водночас, щойно працівник отримає довідку про першу вакцинацію, його мають допустити до роботи. За порушення правил карантину для посадової особи передбачений штраф від 34 тисяч гривень. Нагадаю, раніше профспілка працівників освіти і науки просила урядовців не відсторонювати від роботи вчителів без ковід-щеплень із 8 листопада, натомість дати їм ще місяць для проведення вакцинації. В Ужгороді мобільний пункт вакцинації розгорнули на церковному подвір'ї. Одразу після служби віряни могли щепитися, при цьому можна було обрати, якою саме вакциною. Нагадаю, в області найменша кількість вакцинованих із усіх регіонів України. У греко-католицькому кафедральному соборі Ужгорода саме завершується служба Божа. Якщо хтось хоче, вірніше, з'явить бажання вакцинуватися, підкаже, яка вакцина вам підходить, яка ні. Просто біля собору мобільний пункт щеплення проти коронавірусу. Охочим пропонують вакцини на вибір. Анжеліка прийшла сюди одразу після служби у храмі. Каже, давно планувала імунізуватися та часу бракувало. І от після причастя щепилася дозою Файзера. Все чудово. Ні, не боюся. Я навіть не відчула. Будьте біля нас, добре? Ага. Я налаштовувалася. Це якби таким стало більшим поштовхом. Маємо дві вакцини – Pfizer і CoronaVac наразі. Люди виходять, консультуються. Закарпаття за темпами вакцинації проти коронавірусу пасе задніх. Причини відмови у всіх різні. Відмова основна – це йде ці фейки, які поширені у Фейсбуці. На жаль, доводиться їх розвінчувати. Ми бачимо, що деякі конфесії не підтримують щеплення. І це дуже боляче, тому що люди помирають незалежно від віросповідань. Греко-католицькі священники вакцинацію підтримують. Кажуть, щепитися не гріх. Це не є ніж противопоказано християнській етиці, розумієте? Наоборот, щоб вся здорові були. Церква до вакцинації відноситься позитивно. В Ужгородському кафедральному соборі 98 зі 100 працівників імунізувалися. Я задоволена, головне, щоб люди були здорові. Добре, що таке вже знайшли такий спосіб, що спасають людей, як можуть. У дворі Ужгородського кафедрального собору за день щепили майже півсотні вірян, а медики та чиновники Закарпаття планують продовжити акцію в інших храмах краю. Марина Глущенко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. У Гаазі люди масово вийшли на протести проти коронавірусних обмежень. На масштабній акції зібралося понад 20 тисяч людей. Демонстранти виступали проти ковід-сертифікатів, які, на їхню думку, розділяють суспільство. Тиждень тому через новий сплеск захворюваності Нідерланди посилили карантин, повернули масковий режим, дистанційну роботу та так звані паспорти здоров'я. Недільна акція, за даними поліції, минула мирно. В окремих випадках протестувальники кидали феєрверки та лаялися у бік правоохоронців. Австралійка виграла мільйон в лотереї для щеплених проти ковіду. 25-річна Джоан Джу стала переможницею серед 3 мільйонів вакцинованих. У перерахунку на американські долари її виграш близько 750 тисяч. Частину цієї суми дівчина планує витратити на мандрівку до рідних у Китай на Новий рік. Гроші на вакцинаційну лотерею в Австралії надала спілка філантропів та компаній задля прискорення імунізації жителів зеленого континенту. Коста-Рика першою у світі запровадила обов'язкову вакцинацію дітей від коронавірусу. Щеплення робитимуть дітям віком від 5 до 11 років препаратом Pfizer. Таке рішення уряд країни ухвалив після того, як регулятор США схвалив застосування цієї вакцини для малюків. Під час випробування цієї вікової категорії препарат виявив ефективність 91%.
На Черкащині двоє дітей травмувалися на інклюзивних майданчиках, які створили спеціально для дітей з інвалідністю. У малечі серйозні травми. Чому дитячі конструкції стали небезпечними для маленьких відвідувачів, цікавилися мої колеги. Цей яскравий майданчик у Черкаса з'явився лише кілька тижнів тому, але вже став улюбленим місцем відпочинку малечі підлітків. Створили цю ігрову зону переважно для дітей із особливими потребами, хоча бавитися там не забороняють нікому. Днями подібні розваги на гойдалці для візочників ледь не закінчилися трагедією. Із майданчика двоє дівчат потрапили одразу до травматології. В обох дівчаток були діагностовані травми тазу, перелом кісток тазу без зміщення. Травми отримані внаслідок падіння з гойдалки на дитячих майданчиках. Та вочевидь, про прикрий випадок черкаські підлітки вже забули. І тут знову справжній ажіотаж. Ці дівчатка навіть не здогадувалися, що майданчик інклюзивний. Нам нравилось, але потім ми узнали, що це для інвалідів. Це ж теж гойдалка для дітей з інвалідністю. Це я так? Під час інциденту постраждали не тільки діти, поламалася і гойдалка. Її відновили, а дирекція парків приставила до майданчика охоронців. Дітей звідси ніхто не проганяє. Їм тільки пояснюють, як поводитися на таких спеціальних атракціонах. Ми два охоронці поставили, раніше один був парк, поставили два. Як сказав один з наших працівників, що в житті за 60 років життя так не посилали, як тут за два дні батьки на цьому майданчику, тому що він підходить, робить зауваження і пояснює, як правильно користуватися. Хоча проблеми інклюзивних майданчиків не тільки в культурі відвідувачів. Деякі конструкції потенційно небезпечні для самих дітей з інвалідністю. Виробник не врахував усі особливості. Насправді, я вважаю, що має бути вища якась, тому що, знову ж таки, тут буде захист, а я просто можу перевернутись, в мене коляска може перевернутись, мають бути більші по висоті поручні. Представниця Уповноваженого з прав людей з інвалідністю запевняє, страшного тут немає. Подібний проєкт у цілому для України новий. Виробників інклюзивних атракціонів у нас не так уже й багато. Усі зауваження щодо гойдалок обов'язково буде враховано і виправлено. В даній ситуації виробник теж зробив певні, так сказати, занотував зауваги. Він їх буде усувати. Якщо не вдасться, ми домовилися, що взагалі цю гойдалку просто знімуть і замінять одномісною. Якщо ж конструкційні проблеми незабаром вирішать, то от із поведінкою відвідувачів боротися довше. У Черкаській дирекції парків просять батьків і дітей звертати увагу на інформаційні таблички і з розумінням ставитися до зауважень. Олена Логінова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. 70 мафіозі з угруповання «Ндрангета» засудили в Італії. Учасників організації ув'язнили на 20 років. Справа стала найрезонанснішою за останні три десятиліття в Італії. Понад 350 людей опинилися на лаві підсудних. Серед них, ймовірно, мафіози, політики та співробітники поліції. Їх звинувачують у вбивствах, рекеті, торгівлі наркотиками, відмиванні грошей, зловживанні службовим становищем та незаконному зберіганні зброї. У процесі беруть участь понад 900 свідків. Останній суд такого масштабу відбувався над учасниками угруповання «Коза Ностра». Іран розпочав щорічні військові навчання «Зульфікар-1400». Маневри відбуватимуться на території площею понад мільйон квадратних кілометрів. У навчаннях візьмуть участь підрозділи морських та повітряних сил, а також сухопутні війська. Залучать винищувачі, гелікоптери, літаки, підводні човни та безпілотники. Скільки триватимуть тренування, наразі невідомо. Цьогорічні повені завдали Німеччині рекордних збитків – понад 29 мільярдів євро. ФРН звернулася до Єврокомісії з заявкою на отримання фіндопомоги з Фонду солідарності ЄС, однак ця сума суттєво перевищує капітал фонду. Досі у ньому щорік було близько 1,5 мільярда євро. До того ж, на допомогу претендують також постраждалі від стихії Нідерланди, Бельгія та Австрія. Загалом руйнівні липневі повені забрали життя майже 200 людей у Західній Європі. Легендарну площу Сан-Марко у Венеції знову затопило. У місті нині звичний для цієї пори року сезон аква-альта, тобто високої води. Поки що підтоплення не критичні, тож міська влада не активувала плавучого бар'єру, що має захищати від повені, не відлякали примхи погоди і туристів. Навпаки, багато хто скористався нагодою зробити світлини у яскравому поліетиленовому взутті на тлі відомих венеційських краєвидів. Китай засипало снігом на 20 днів раніше, ніж у попередні роки. Національний метеорологічний центр оголосив помаранчевий рівень погодної небезпеки. Найбільше хурделило у північних і центральних регіонах країни. Там температура різко знизилася на 14 градусів за Цельсієм, а покрив снігу подекуди сягав 30 сантиметрів.
Найбільша кіностудія світу «Болівуд» розпочинає сезон прем'єр. Відтепер щотижня в Індії на великі екрани виходитиме новий фільм. І перший вже вдалося побачити жителям Мумбаї. Які враження у глядачів, дивіться далі. Барабани, танці, кольоровий дим. Такого натовпу в індійському місті Мумбаї не бачили ще від початку пандемії. У тамтешніх жителів велике свято. Болівуд випустив новий фільм. Ми чекали довго, майже півтора року, коли вийде нова стрічка. І нарешті це сталося. Лише погляньте, люди просто заполонили квартал. Я не пам'ятаю, коли востаннє бачив такий натовп. Кінотеатри в Індії не працювали з березня 2020 року. Стільки ж не виходили й нові стрічки. До пандемії в Болівуді найбільші кіностудії світу створювалося близько тисячі фільмів на рік. За 18 місяців без показів компанія втратила чверть прибутку. Наразі у прокат вийшов фільм «Сур'яванші», що в перекладі з гінді означає «обробка». Стрічка вже викликала ажіотаж. У кінотеатрах до кас вишукувалися величезні черги. Я дуже схвильований. Сам не місцевий, їхав сюди понад 100 кілометрів, аби побачити нову стрічку. Усе тому, що радість і атмосфера від перегляду фільму тут, у кінотеатрі, це щось інше, відмінне від перегляду вдома. Аби ще більше привернути увагу до індустрії, самі кінотеатри перетворюють на розвагу. Так у Мумбаї просто небо можна переглянути фільм. Кінотеатр розташований на даху торговельного центру. Потрапити сюди можна на автомобілі. Така розважальна стоянка вміщує 290 машин. Я приїхав у кінотеатр зі своєю дружиною та рідними. Наступного разу приїдемо з нашими друзями. Тут можна побачити гарний фільм і смачно поїсти. А що ще потрібно для приємного вечора? На відкриття кінотеатрів в Індії чекали з особливим трепетом. Адже до ковідних часів близько 14 мільйонів жителів країни щодня ходили в кіно. Сеанси тут перетворюють на справжнє шоу. Під час саундтреків публіка в залі виходить у проходи між рядами і починає танцювати. Окрім того, для багатьох фільми – це джерело інформації, оскільки майже 40% жителів неписемні. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Триває фестиваль «Світла». Свої роботи на ньому представила міжнародна команда митців. У видовищних інсталяціях вони зачепили найболючіші проблеми сьогодення – пандемію та клімат. Для створення образів використали новітні технології екологічної ілюмінації та лазерного проєктування. Мешканці норвезької столиці в захваті. Кажуть, фестиваль «Світла» – це саме те, що потрібно для північної країни хмарними осінніми вечорами. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже опівдні, а ми з вами побачимося завтра зранку. Гарного вам настрою на весь день.